Друзі, всім вітання! То Максим Бахматов та Офіс трансформації. Офіс трансформації – це громадське об'єднання, що об'єднує експертів, громаду, незалежних розслідувачів. Ви можете це доказати? Can we? Можемо? Yeah. Да. Yeah. Да. Та робить круті проєкти, розслідування пов'язані з корупцією, неефективністю та рагулізмом. Керівник та засновник – Максим Бахматов. Максим Бахматов – це людина, що керує великими підприємствами вже понад 25 років, працювала в приватному бізнесі, працювала в міжнародних компаніях. І з того, що ви знаєте, це проєкт реновації в ДНГ, 15-17 рік, керуючий партнер Юніціті, 16-19 рік, та радник пана Кличка, 19-20 рік. І багато-багато-багато, дивіться, Вікіпедія. Отже, сьогодні роздуми пов'язані з корупцією під час війни. Я вже говорив з вами про корупцію у владі. Ця тема є безкінечною, друзі. Безконечність не предел! Бо ми маємо позбавитися цих недобросовісних гнит у нашому суспільстві раз і назавжди, особливо під час війни. Я зробив аналіз для вас статті Павла Шеремета про те, що не для того ми втратили стільки українців, щоб вони продовжували красти. Це має бути наше кредо, друзі. Ця війна допомагає зрозуміти, хто на стороні зростання ефективності країни, а хто хоче побільше бабла накосити. Після війни не має існувати корупції, бо це затримує розвиток нашої держави на багато років. Просто війна відкинула нашу країну мінімум на 10 років в розвитку. Корупція і війна, якщо вона залишиться, відкине це вже на декілька поколінь. Поколінь, друзі, тобто не просто ми, не просто наші діти, а може бути наші онуки побачать щось цікаве і ефективне. А я хочу особисто вкусити, так сказати, країну з офігенною системою розвитку не гірше, ніж в Південній Кореї або в Ізраїлі. Я вже казав, що якщо нема ефективної економіки, нема державності. Поясню ще раз для вас. Для того, щоб ефективно воювати, треба багато грошей. Багато грошей може бути тільки в ефективної, некорупційної економіки. Податки, гарні інвестиції, іноземні інвестори, великі зарплати – це все дає можливість виділяти на війну 3, 5, 10, скільки завгодно відсотків, або як Ізраїль в 80-х роках 30% свого ВВП виділяв на оборону. Уявіть собі. Хоча норма для країн, що не воюють – це 1,5-2%. В нас попереду, друзі, війна на якийсь довгий час, я би так сказав. Отже, ми маємо бути готові до всього. Броніки, снаряди, гаубіци, танки, набої, шоломи, турнікети – все це дуже багато коштує. І ми ще, друзі, не підходили до реабілітації, до поствійськових травматичних синдромів, допомозі пораненим, пенсіям, виплатам військовим, побудові житла для них. Для всього цього потрібно дуже багато грошей і абсолютно ефективне керування та менеджмент. За весь час нашої діяльності було створено велику кількість розслідувань, які викрили недобросовісних чиновників. З 2019 року ми викрили казнокрадство на 5 мільярдів гривень у Києві. Яким чином так багато? Ну, все просто. Перший заступник київського міського голови, пан Микола Поворозник, ймовірно, відмив 575 мільйонів гривень через свою невістку. А потім йдуть різноманітні київські комунальні підприємства, що крали наші з вами гроші. Отже, сьогодні поговоримо про насущне. Куди б треба було б витратити ці кошти, вкрадені, які пішли на якісь суперлюксові авто, ботокси та прочу хірню. Зараз ми вже розуміємо, що кожна гривня має витрачатися на військові потреби. Наша країна мужньо борониться, та за підтримки Заходу, який постачає нам зброю, ми знищимо усіх орків та російських загарбників тільки швидше. А от якби б ми могли це зробити самостійно і купити все це самостійно? Дайте подивимось на інфографіку, яку розробив Офіс трансформації Максима Бахматова. Вона розповідає, як саме можна було витратити ці кошти.
Ми провели аналітику та підрахували, скільки коштує одягнути одного солдата, одну бригаду та що треба або необхідно солдати для оборони. До уваги! Усі ціни різняться, можна купити дорожче, дешевше. Проте ні в якому разі не треба купляти найдешевше та китайські підробки. Ми попитали військових, попитали людей, що допомагають в закупівлі, і ми вам надаємо якісь усереднені дані. Звичайно, ви можете щось доповнити, доповніть, будь ласка, це також важливо. Ми не військові, ми експерти, аналітики, та ми допомагаємо ефективно керувати ресурсами. Для того, щоб, наприклад, щось купляти, ми б запросили військових аналітиків, що пройшли війну, розуміють, що як, і ми б дали можливість волонтерам допомогти нам. І тільки після того я б, наприклад, особисто як мер витрачав ці гроші кудись інде. Кудись інше. Давайте підрахуємо, скільки буде коштувати одягнути одну бригаду на 1000 солдатів. Отже, екіпіровка. Один бронік – 7360 гривень. АК-47 – 14365 гривень. Шолом – 7260. Форма – 2570 та взуття – 975 гривень. Що по техніці? Ми обрали тільки ту техніку, яка наразі стоїть на обліку в українській армії, або яку поставляють нам наші партнери. Т-72 – 2 мільйона доларів за екземпляр. Танк «Булат» – 2 мільйона доларів за екземпляр. Тепловізор – 29700 гривень. Протиракетний комплекс «Джавелін» – 125 тисяч, і ракета до нього від 70 до 100 тисяч доларів. «Байрактар» – 69 мільйонів доларів за комплект. Там багато дронів, там різні історії. А зараз я вам розповім, скільки знайшов офіс трансформації вкрадених грошей або профуканих грошей київськими комунальними підприємствами та замами. Комунальне підприємство «Плесо», комунальне підприємство «Київавтодор», комунальне підприємство «Київзеленбуд». Вкрадено 300 мільйонів гривень. За цю суму можна придбати 40 тисяч броніків, 20 тисяч АК-74, 41 тисячі шоломів, 10 тисяч тепловізорів, 5 танків Т-72, 81 «Джавелін», КП «Київ Транспарк Сервіс». Це наші парковочки київські. Київ недоотримує приблизно 2 мільярда гривень щороку. 2 мільярди гривень щороку за ці парковки. Оці всі леві парковщики, оці всі якісь оці фішечки, оця вся хрень, те, що всі паркуються по безпреділу на шару, це все мінуса. І це все вирішується просто менеджментом. І все. Коли кожен буде платити євро в годину, приблизно, перемноживши на кількість автомобілів в Києві, а це приблизно 1 мільйон на добу, з урахуванням того, скільки захотіли би паркуватися, от сума втрат мінімальна 2 мільярди гривень щороку, які хтось кладе собі в кишеньку. Отже, це 33 танки Т-72, 33 танки «Булат», 140 тисяч АК-47, 67 тисяч тепловізорів. КП «Інформатика», друзі, це всі наші камери і проча історія. Вкрадено 2 мільярди гривень. Це 33 танки Т-72, 33 танки «Булат», 140 тисяч АК-74 та 67 тисяч тепловізорів. Перший заступник КМДА Микола Поворознік, ймовірна корупція на 575 мільйонів гривень. 9 танків Т-72, 9 танків «Булат», 78 тисяч броніків, 40 тисяч АК-74, 20 тисяч тепловізорів та 80 тисяч шоломів. Уявіть собі, все це можна купити за кошти, що вкрали київські чиновники. Ми б могли одягнути не одну бригаду, яка майже голими йшла захищати столицю України у перші дні повномасштабного вторгнення. З цими коштами ми б не мали би чекати 33 дні деокупації Бучі, Ірпеня, Гостомеля для того, щоб знищити усіх цих нелюдів дотла. Не гинули б наші солдати, які не мали достатньої екіпіровки, не гинули б мирні люди під гнітом катів. За підрахунками, аби вдягнути 1000 солдат, треба 75 до 190 тисяч доларів. Це тільки одяг. Ми дуже маленька організація. Ми зібрали 0,1%, 5 мільйонів гривень за майже 2 роки. Для того, щоб викрити 5 мільярдів. У нас там працює я да ти да ми з тобою. Експерти наші, звичайно, аналітики і таке інше. Уявіть собі, скільки грошей проєбується, крадеться під час керування нинішньою київською владою. Це десятки мільярдів. Це на Бучі, хто там казала, що кожна третя гривня.
не НАБУ, ДБР. ДБР робили аналітику, зараз побачите, що по їхнім підрахункам кожна третя гривня в Києві крадеться. Якщо ми порахуємо хоча б 5 років, це 125 мільярдів гривень. За ці гроші, ну, Київ точно можна захистити. Так, щоб ці ахуї. Я вам нагадаю, що, ну, щоб ви розуміли суму, да? Бо це дуже важливо порівнювати. Що Рошен в 15-му, 16-му, 18-му роках виділив 300 мільйонів гривень на побудову ПВО під Києвом, бо її не було. За 300 мільйонів гривень побудували ПВО, що дозволило киянам більш-менш себе відчувати у спокій. Збувалось дуже багато всього. А якщо у вас 125 мільярдів, уявляєте собі, яка система може бути? ПВО, ШМВО, наступальних озброєнь і такі інші, щоб не вкрали просто, я не уявляю. Звичайно, дуже багато, да, там, податки, шмодатки, як би це проінвестувалося, як би там потім користувалося Міністерство оборони, да, але ж головне – знайти гроші. От ми ці гроші знаємо, як знайти. Які висновки можна зробити, друзі? Я думаю багато про це, нафіга я займаюся своєю громадською діяльністю. Ви, напевно, будете мене питати, я буду питати. Я вам зараз поясню, буду це пояснювати кожного дня. До речі, це важливо. Ще з ВДНГ, коли я керував цим величезним комплексом державним, я зрозумів, наскільки держава неефективна. Тобто я просто знав це, а я коли зайшов всередину, зрозумів, наскільки держава неефективний менеджер. Скільки крадеться, скільки профукується, скільки ми просираємо можливості. Все це, що я перерахував, просирається, крадеться, профукується, це все наше з вами гарне життя. Наше з вами гарні дороги, гарна система навчання, гарна система медустанов, гарне повітря, гарні продукти, гарні поліцейські, гарні дома. Це все наші гроші. Я тоді подумав, що якщо я один так багато зробив для ВДНГ, мені допомагала команда, звичайно, але загалом до 24 директора до того в нього нічого не вдалося. В 25-го в мене вдалося. То якщо побудувати систему, що потрошечку буде збільшувати ефективність державного керування, то ми отримуємо такий акселераційний ефект від цих інвестицій, що швидкість розвитку буде прискорена в десятки разів. І коли я придумав офіс трансформації, я зрозумів, що треба боротися з цією гідрою дуже системно. Офіс трансформації – це організація, що допомагає боротися з корупцією, неефективністю шляхом створення системних проєктів та викривання казнокрадів і загалом малювання цілої картини по корупції в Києві. Цим ми займалися до війни системно. Ми готуємось до виборів, 24-25 рік – це наші роки. Ми розуміємо, що ми маємо весь наш потенціал кудись інвестувати. Це будуть вибори, це буде підтримка якоїсь партії чи створення своєї партії. Ми подивимось на це. Ми зберемо гроші і будемо приймати участь. Супер, беремо десятки або сотні мільйонів гривень, щоб виграти ці вибори, а вибори коштують дуже дорого. І навіть якщо ми не виграємо, ми будемо продовжувати цим займатися, тому що альтернативи немає. Альтернатива Офісу трансформації незалежному, недержавної інституції, що допомагає розвивати міста, її немає. І хто б не став мером, йому потрібно давати пістон або допомогу. Якщо він крутий – допомога, якщо він дебіл-казнократ – пістон, викривання і стимул. Бо наша партія стане керуючою, то так само треба поводитись з нами. Контроль, незалежний аудит і таке інше. Все так само залишається. Так от я все про це думав до війни. Коли стала війна, я зрозумів, що моя агресивність, наш підхід, наша системність – це тільки початок того, що треба робити загалом, щоб побудувати якісну державу, красиву державу, сильну, незалежну державу. Бо війна так розставила всі крапки над «і», що небажання, неробота, спроба вкрасти – це реально смертельно небезпечно. Ви тепер все це розумієте. І тому ми маємо стати в сотні, в тисячу разів жорсткіше по відношенню цих людей, конструкцій, комунальних підприємств, що крадуть або працюють неефективно. Отакі висновки, друзі. Подивіться, прокоментуйте це, поділіться цим відео. Відправте вашим друзям, недругам, корупціонерам. Нехай всі розуміють, скільки грошей просрано, скільки людей вбито, щоб вони реально зрозуміли, що корупція вбиває. То Максим Бахматов, то Офіс трансформації. Ставайте нашим патроном, давайте нам незалежних грошей. Ми будемо створювати більше крутих проєктів незалежного контенту. Пока!